Третьокласниця Настя відкриває холодильник і дивиться, що можна почитати. Обрала Білосніжку і семеро гномів. Якось узимку королева сиділа біля вікна і шила. Вона задивлялася, як сніжинки кружляють у повітрі. До бібліотеки «Просто неба» дівчинка разом із подругою навідується щодня. Знайшли для себе тут чимало цікавих книг. Десь 10. На днях приходила і читала. Тут багато книжок, вони дуже цікаві, і тут можна їх почитати. Тут приходять діти, і вони читають книжки. Тут старенький москвич за читальну залу. Діти від такої ідеї в захваті. Охочим почитати тут не завжди вистачає місця. Коли дощ, хочеш почитати, зайшов сюди, заховався і читаєш. Навіть від сонця можна сюди зайти почитати. Бібліотека ця, тут корисна. Бо в селі немає бібліотеки. Ідея зробити книгозбірню в холодильниках виникла не випадково. Ми так, як ми звикли всіх частувати смаколиками, сирниками, млинцями, а саме почастувати на цей раз духовною їжею, саме книгами. Ось. Власне, кожен може тепер в будь-який час доби прийти, відкрити цей холодильник, взяти будь-яку книгу до свого смаку і нагодувати себе духовною їжею. Фасад сільського клубу та самі холодильники розмалювали волонтери. Бібліотека постійно поповнюється. Люди залюбки залишають тут свої книги. Почитати є що і дорослим, і дітям. Молоді багато, дітей багато. Читати всі люблять. Слава Богу, не всі сидять в інтернеті. Холодильники герметично закриваються, дає змогу ховати від погодних умов. Тобто від дощу, від снігу книги захищені. Знизу ми зробили дирочки, просверлили, там іде вентиляція. Що хтось може вкрасти літературу, у селі не бояться. Кажуть, соціальний проєкт базується на довірі. Тому ми не боїмося, ми навпаки довіряємо і хочемо, щоб люди бачили, що таке можливо, що можна прийти, взяти, покласти назад. За тиждень, відколи відкрили бібліотеку, вже назбиралося 150 книжок. Але з радістю приймуть в дар ще літературу, адже місця на полицях у холодильнику вдосталь.